Хто пам'ятає, як це обчислити закон Распутіна? Суми безумівських випадкових овочів, що я не залежно розуміло. Така є лема, яка іноді називається лема Мацуї. В лінійному криптоаналізі, думаю, що лема кредит закінчується. Лема Мацуї, значить, якщо всі незалежні випадкові величини, П, да, для усіх, і від Донеччі, да, С, до, їх сума, да, має такий закон розподілу. Їх сума має такий закон розподілу. Одна друга, один, мінус 1 мінус 2 п в степені. Якщо б є мінус, то вже такова величина прийняла значення одиниці, і ми вірні суми. Ну, доводиться індукція, фактично, ZR. Шляхом індукції ZR не важко переконатися. Ну, я так розумію, що десь там вже застосовано повинні бути, так? Або якщо ні, то самі доведеться. За допомогою індукції, що така формула нас передвела. Отже, давайте підсумуємо те, що ми отримали. Так? Значить, є вхідна система рівнянь з параметрами. П, да, ймовірність спотворення. Ймовірність спотворення у правій частині кожного рівня. Да? При цьому М, ну, є не менше, ніж МТ. Фактично будемо брати МТ рівня. Да? Є параметр Н1. Да? І ми з цієї системи, да, за допомогою, значить, алгоритм БКВ, який застосовується Т разів, отримуємо нову систему А-штрих, розмір Т на Н1 в матриці вже, на Х-штрих, да, дорівнює, ну, наприклад, П-штрих, да, що є А-штрих на Х-штрих плюс, ну, давайте от цю суму ета позначимо. Цю суму ксі з номерами відповідними, так? Тобто вектор, який складається, координати якого будуть сумами R-координат, то позначимо ета. Да? Причому ймовірність спотворення нова, нова система, ось така. Ймовірність спотворення у кожному рівнянні нової системи ось така. Ну, це позначено вектор, да? Координатами якого є суми всі з індексом ню, там, 1, ж і так далі, всі з індексом ню, ж, цілку суму. Це ж фактично, давайте, це ж просто, значить, всі ню. А тобто нам важливо знати параметри, да, нової системи, кількість рівнянь, кількість невідомих і ймовірність спотворення, щоб застосувати, да, оцінку методу максимум правдоподібності, який буде використовувати на другому етапі.
Значит, далее еще одна лемма. Ми її доводили з вами. Доводили. Коли розглядали атаки на генераторні гами, що базуються на алгебраїчно виражених наближеннях ЛОФ. Там була синхронадійності ММП. Синхронадійності на таку максимум правдоподібності. Значить, доведені саме такі, які були для випадку атак на основі алгебраїчно виражених наближень. Нехай те є не менше, може бути, може це не найкраще оцінка, тому що хтось що не думав. Не найкраще, але і достатньо за порядком величини, щоб отримати те, що нам потрібно. Тобто нехай це є не менше, ніж. Один мінус, два пестовні з хвилю, мінус, другий степінь. Логарифм дельта мінус перший. Дельта мінус перший. Помилитися, давайте. А плюс. Давайте, значить, на 2 плюс N1 на логарифм 2. Да, ну, де першому схвилю, да, от це саме. Де першому саме це значить. Тобто нехай от кількість рівнянь у системі, яку ми отримали, та на другому етапі. Ось така. 8, 1 мінус 2 p хвилин мінус 2 домножити на суму логарифму 2 дельта мінус 1 на n1 домножити на логарифму 2 p дельта. Число від 0 до 11. Тоді метод максимум правдоподібності дозволяє відновити істинний розв'язок цієї системи з ймовірністю не менше, ніж 1 мінус дельта поповнення. Тоді метод максимум правдоподібності дозволяє відновити вектор х0 штрих та на другому етапі алгоритму. Ось ймовірністю не менше, ніж 1 мінус дельта поповнення за великі від 2 в степені n1 на n1 операції. От чому на N1, а не на T? Мається на увазі, що ми застосовуємо швидке перетворення дома. Пам'ятаєте, да? Якщо застосовується безпосередньо метод максимум правдоподібності, в чому він полягає? Перебираємо усі вектори х3, їх 2 в степені N1, да? Обчислюємо вагу суми, да? АХ3 плюс Б3. І беремо вектор найменшої ваги. Да? Ну, тобто буде, значить, порядку Т, да? Домножити на 2 в степені N1 операції. Можна скоротити, да? Цю кількість операцій, якщо застосувати алгоритм швидкого перетворення атома, да? І звести задачу знаходження вектора, що мінімізує цю вагу, то знаходження вектора, який максимізує, да, коефіцієнт
полшара бара, кроме псевдополовой функции. Он говорит, да, минулого раза мы на это рассчитывали задачу. Функция G была, и как думаете, там, да, претворение уша домара, отчислить. Ну, то, что, думаете, трудомест из другого этапа, да, гарантирующий причину, потребовал надеянность знаходжения розыска, да, системы на другом этапе, можно оценить за допомогу цієї лемми. Якщо ви маєте ось таку кількість рівнянь, не менше, ніж стіл, кількість рівнянь Т. ДТ залежить від параметра Д, ну, допустимо, і можливості поробки, то ви можете розв'язати систему ретіну на другому етапі, да, і знайти початок вектора Х0, да, який є істинним розв'язком вхідної системи. Для чого тут десь запропонував? А тому що нам треба з ймовірністю не менше, з ймовірністю помилки не вище, ніж тельта побалам, да, отримати цю систему ще східною, да, за допомогою ПКВ. Як вибрати параметри L і T для заданого L? Ну, для того, щоб ми могли отримати систему другу та надійну, з ймовірністю помилки не вище, ніж T та попала. От дивіться, коли ми перехід цей здійснюємо, да, ми застосовуємо алгоритм ПКВ, а він помилки пропускається. Да, він може не побудувати представлення. Шукана, да? Він будує його з ймовірністю не менше, ніж один мінус є мінус таблиця. А нам треба, щоб він побудував те таких представлень алгоритм ПКВ, да? Щоб те рівняння треба. Тобто якою повинна бути ймовірність помилки для того, щоб ми отримали нову систему рівнянь з ймовірністю не менше, ніж один мінус дельта нам. Ну, відповідь така. Значить, я так відчуваю, що вже не зовсім все зрозуміло. Да? І тут кінець вот этот. Тобто, як вибрати параметри алгоритму врешті-решт? Ну, рекомендовані значення. Так, це за цим типоковається. Ну, а те таке, яке було не значить. То було не значить. Ну, можна взяти теж бачимо цю частину. Значить, подивіться, якщо 1 мінус 2 p хвилі обчислити, буде 1 мінус 2 p в степені r. Так? Тому одразу ж пишу результуючу тут оцінку 2 r. Н1 алгоритм 2 плюс алгоритм 2 дельта минус 1 степень. Якщо взяти параметри саме таким чином, ну тобто, дивіться, на першому кроці, да, ми розв'язуємо
задачу продати на представлення, да, те разів розв'язувати задачу. І вибираємо такі параметри для розв'язання. У, В, Л, довжина списку. Да? І R. При цьому параметр лямбда для L, да, вибираємо виходячи з такої умови. Те параметр T, да, визначений вже. Визначено. Ну, тобто, от це T, да, воно залежить від R. R обчислюється саме таким чином, через U, да, а U в нас є. І можна вибрати лямбду незалежно від R. От що це гарантує? Вибір от так само такий гарантує, да, що T кратне застосування. Прекрасно застосування. Алгоритм упаковання на першому етапі забезпечить ймовірність помилки не більше, ніж дельта пополам. Чому? Тут дельта пополам, ось воно, да? І трикратне застосування, ймовірність помилки при трикратному застосуванні просто не більше, ніж сума, зараз ймовірності на окремому кроку. Ось. Далі, на другому кроці. Коли буде побудована оця система, стерильна, да, вона розв'язується за допомогою методу максимум правдоподібності. І ми вимагаємо, щоб ймовірність помилки теж була не більше, де це пополам. Да? Лерман, яка була сформульована, да, гарантує, що при такому кількості, при такій кількості рівнянь в системі, де ймовірність, тобто тут не більше дельта пополам на першому, ймовірність помилки, на другому теж, результуюча буде не більше, ніж дельта, да, і ми з ймовірністю не менше, ніж 1 мінус дельта, да, отримаємо істинний розв'язок, а точніше, ну, істинний розв'язок у цієї системи. Фактично, так, початок істинного розв'язку відхилює, так? Тобто я параметри задав таким чином, щоб ймовірність помилки алгоритму, результуючи того, так, була не вища, ніж за одна величина дельта. Ну, враховуючи просто той факт, що, значить, якщо на кожному кроці там певна ймовірність помилки своя, і вони всі додаються цій ймовірності, так, для отримання верхньої межі результуючої. Трудоміскість алгоритму буде складатися з суми трудоміскості першого до другого етапу. Да? Тобто сумарна трудоміскість алгоритму буде. Ну давайте, МОП ми вже зазначили, да? І яку вона буде. Так, трудоміскість алгоритму. Ось. Це другий етап. МП. А перший етап ми знаємо, як її оцінити. У домножити на L. І на Т ще. Тож те разів застосовується. Ну, підставляєте зазначення. У L, Т формулу і отримуєте оцінку трудоміскості. От дивіться, ми. Ну, зрозуміло, те, як це працює. Це повне виправлення фактично алгоритму з опрацюванням вибору параметрів, які забезпечують знаходження початку істинного розв'язку вхідної системи з ймовірністю не менш ніж успіху, або не менш ніж успіху. Та вимагаємо, щоб на першому кроці ймовірність помилки була на вищій дельта пополам, на другому теж на вищій дельта пополам. Беремо так параметри алгоритму, щоб все це виконувалося. Отримуємо ймовірність успіху, результуючу, що не менш ніж 1 мінус дельта, да? А трудоміскість алгоритму з цією формулою визначається. Алгоритм дозволяє знайти на весь вектор невідомого, да? А частинку його з N1 координат. Що далі треба робити? Застосовувати його ще раз, щоб знайти решту, да, невідомого.
Ну, що, якщо ви можете відновити, да, N1, раз N відомих, далі ви можете взяти ті самі рівняння і побудувати розбитки іншим чином, да, невідомо. Відновити решту N1 невідомих. І так скільки разів N поділити на N1 разів. Так? Тобто N поділити на N1 разів кратне застосування алгоритму дозволить відновити вектор усіх самих. Тут цікава така, не зовсім може бути така очевидна, ну, очевидний факт. Якщо ви навіть одну невідому можете відновити швидко, ви можете всю систему розписати швидко. Тільки одну невідому, а й на один одиниці. Ви відновлюєте її швидко. Та, ну, та ці N разів застосуєте цей алгоритм до кожної невідомої. Ви отримуєте алгоритм, який розв'язує систему, лише в N разів повільніше, ніж це відбувається для відновлення однієї повідомлення. N – це просто лінійний співмножник процентів книжкості. Він не впливає суттєво на книжкість алгоритму в цілому. А тут відновлюється певна кількість невідомих. N1 – не одна, а більше навіть. І тому, застосовуючи таку кількість разів алгоритму, спочатку, тобто ви усі невідомі розбиваєте на групи, спочатку відновлюєте невідомі у першій групі, потім у другій, що не перетинається з першою. Потім причому можна ті ж самі рівняння використовувати. Всі оцінки будуть вірними. Ну, крім того, що замість дельта треба покласти яку величину, як космічну. Дельта поділити на це число. Щоб були помилки для кожного. Колосі теж було менше, ніж. Задна величина таким чином, щоб сумарна ймовірність була не вище дельта. Так? Тобто ось таке послідовне відновлення відомих, спочатку N1, потім ще N1 і так далі, працює набагато швидше, ніж повне відновлення вектору з усіх невідомих за допомогою N1. Ну, ось це все стосовно застосування покриває по розв'язання системи зі спотвореними правами частини. Чи є запитання?